так, поки наше тісто віддихає, я маю 45 хвилин, отож я сьогодні собі запланувала, отут на кухні, в мене є крупи в таких баночках, і хочу я трошки помити всі скляні банки, бо вже на них є такі негарні, от, якісь ці плямочки, тож я хочу кожну баночку перемити, просушити і досипати крупи. Ось дуже хороші ті баночки. Я їх купляла поступово, ще мені треба докупити. Ось дивіться, я зняла всі кришечки своїх баночок, от вони такі силиконові є. І вони у мене, вже я маю ті кришечки, баночки з 5 років, і дивіться. Одна в мене пожовтіла, бо я в ній зберігала свій чай, що я робила. Ну, там липа, м'ята, листя, смородини, малини і суниці. Я собі зробила такий збір. Ось вона в мене отака. І що я хочу зараз зробити? Я замочу їх всіх от сюди у воду з лимонною кислотою. Можливо, воно в мене побіліє. За цей час, що я буду мити баночки, хочу, щоб воно настоялося. І хочу, щоб в мене резиночки були біленькі. Також інколи заходить, наприклад, паприка в мене трошки там, бачите, воно так позаходило, треба це все помити. Ось. Ще долею зараз води і хай стоїть, а я буду мити баночки. Я все намила, от мої кришки. Мої склянки, хай трошки стече. Зараз я сухим рушничком повитираю і буду засипати крупи. От ще маю тут не розпаковані і є багато, що залишилось попів. То буду зараз засипати все в банки. Усі баночки я свої помила, вискладала, все поміщається у одну шухляду кухні. Коли замовляла я кухню, я спеціально замовляла такого розміру, щоб в мене помістилися. От в мене зараз поміщається 3 ряди, по 5 баночок, 15 штук. Крім того, ще отут, або можна теж такі великі поставити баночки на 1 літру, або такі маленькі для спецій. Я ще хочу собі купити для спецій. Можна тут взяти такі маленькі банки для пудри. Також можна взяти для какао, для прованських трав можна взяти. Ось. В таких баночках я тримаю різні крупи, от макарони, чечевиця, булгур, гречка, рис, вівсяні пластівці. Можна тримати сіль, цукор, також можна тримати каву, чай, хто як побажає. Ось, хто не знає, що таке булгур, то от я вам покажу, що таке булгур. Булгур виготовляється з твердих сортів пшениці. Він входить до складу національних страв багатьох народів світу. Так, рецепти з булгуром. Це салати, супи, хліб, десерти. Також він прекрасно розпушує м'ясний фарш, згущає супи, надає ситність вегетаріанським стравам. Я його варю із підливкою, подаю м'ясною, або додаю до супів. Так, хто ще не знає, що таке чечевиця, ось такі вона у упаковках подається. Чечевиця червона, це по-польськи пише. Я її даю теж в супи. Є ще зелена чечевиця, але я її чомусь не сподобала. Чечевиця дуже корисна, її треба споживати. Ось. Можна її окремо готувати, але я окремо не готую, я завжди її даю до супчику, вона дуже скоро вариться. В кінці, вже, коли ви вже зварили супчик, додаєте, буквально покипить 5 хвилин і вже готова. Ось. А такі баночки, це є баночки Люмінар. Ці баночки дуже якісні, от, давно стійкі.
Скло гладеньке. Не проникають ні бактерії, ні запахи, ні різні букашки чи моль. Ось. Ришки щільно прилягають. От просто так ви не візьмете. От бачите, вона щільно прилягає. Ось. Треба так добре. Добре її так підняти, щоб її відкрити. Трошки треба сили. Оце дуже добре. Навіть якщо хтось кудись виїжджає і часом приїжджаєте, а ваші крупи вже вологі. Тому що сирість може бути в залежності, як у вас там, яка погода. А так, то воно дуже добре зберігається. Крім того, дуже добре, бо ви відкриваєте кухонну шухляду і ви вже бачите, що у вас закінчується, чого докупити. Немає у вас ніяких дробинок, нічого не висипається, нічого не рветься. Такі баночки можна купити в епіцентрі, в метро, можливо, в інших магазинах. Але в епіцентрі, в метро інколи бувають знижки на них. Я поступово купляла, мої баночки вже, напевно, мають 5, 4, 3 роки. Ось. Колись я платила за них і 100 гривень, і 120, зараз вони трошки дорожчі. Але вони якісні, і я не зовсім не жалію, що я їх купила. Дуже зручні, поміщається одна така упаковка, де йде 900 грам чи 800 грам, бо зараз в таких упаковочках то вже і нема 1 кілограму. Переважно зараз в упаковочках є 900-800 грам. Ось, а в тій більші то вже можна дати макарон. Ось бачите. Спагетті повністю в таку баночку не заходить, його хіба можна чуть-чуть зробити меншим. Ось. Дуже подобаються вони мені, гарно виглядають. Я ними задоволена.